Зустрічаємо вівторок разом. До вашої уваги новинний випуск «Наш час». Перш ніж перейти до подій життя Кременчуцької громади, розпочнемо традиційно зі зведення щодо ситуації у прифронтових регіонах і про те, якою видалася доба для її мешканців. Противник 363-ю добу веде повномасштабну збройну агресію проти України. Захисники утримують рубежі та дають гідну відсіч російським окупаційним військам. За минулу добу рашисти обстріляли цивільну інфраструктуру у районі 17 населених пунктів Запорізької області. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих рубежів. Росіяни не припиняють руйнувати цивільну інфраструктуру. Зокрема, під прицільний вогонь окупанта потрапив дитячий садочок на Харківщині. Про це повідомляє очільник Харківської ОВА Олексій Губов. Як йдеться у його звіті, вчора пізно ввечері внаслідок ракетного обстрілу Куп'янська пошкоджено заклад дошкільної освіти та спортивний об'єкт. Постраждалих, на щастя, немає. Російські ракети продовжують падати не лише в Україні. Курйозний випадок стався вчора вночі. Росія випустила ракети С-300 з території Білгородської області, цілили по Харкову, але жодна не долетіла до кордонів України. Всі вони впали в Білгороді. Росіянам повідомили, що так працює їхнє ППО. Титанічними зусиллями українських захисників станом на ранок 21 лютого цифра ліквідованих російських загарбників виглядає досить вражаюче. Втрати ворога сягнули понад 144 тисяч осіб лише живої сили. Минулої доби було знищено ще 760 загарбників. Крім того, сили оборони знищили 10 танків, 9 бойових броньованих машин, 5 безпілотників та по одній одиниці автомобільної і спеціальної військової техніки ворога. Віримо у ЗСУ і стежимо за подіями разом. Дивіться наші новинні випуски по буднях тричі на день, о півдні, о 18-й та о 20:40. Також наші новинні сюжети до вашої уваги у Фейсбук та на Ютубі. Пам'ятаємо про заходи безпеки і підсумовуємо події відносно спокійної доби для кременчужан. Далі приємного перегляду. Слава Україні! У Кременчуцькому районі сьогодні о 12-й годині лунатимуть контрольовані вибухи, які, можливо, буде чутно і в самому Кременчуці. Як повідомив очільник Кременчуцької РВА Олег Лєднік, це пов'язано з проведенням масових технічних вибухових робіт в одному із кар'єрів Горішньоплавнівської міської громади. Відтак громадян прохають зберігати спокій. І знову Полтавщина протягом цілого дня буде зі світлом. Таку інформацію сьогодні оприлюднили в Полтаваобленерго. Як зазначається, станом на 21 лютого НЕК «Укренерго» не довело ліміти по потужності у нашій області. Відтак сьогодні, зокрема і кременчужанам, фахівці не планують відключати електроенергію. Та все ж енергетики вкотре закликають жителів області економніше користуватися побутовими електроприладами. Адже саме від цього і залежить стабільна робота електромереж. Близько 440 транспортних засобів та 2574 особи завчора на території Полтавщини перевірили обласні правоохоронці. Такі заходи із перевірок з боку працівників районних органів поліції проходять у рамках виявлення можливих пособників ворога, аби не піддавати жителів області різноманітним ризикам в умовах воєнного стану. Зокрема, у підсумку вчорашніх перевірок одну особу правоохоронці перевіряють на причетність до співпраці із ворогом. Крім того, упродовж минулої доби на території Полтавщини поліціянти оперативно розкрили 36 злочинів. Завчора у нашому місті було зареєстровано 13 нових випадків захворювання на коронавірус. Захворіли 6 жінок, 6 чоловіків та 1 дитина. Із перше виявлених випадків захворювання 9 пацієнтів перебувають під наглядом сімейних лікарів. 4 долають хворобу в інфекційних шпиталях. Відзначимо, за весь час пандемії на COVID-19 у нашому місті захворіло 27579 осіб. Одужало 26778. Тим часом вже, як звітують в Полтавському обласному центрі контролю і профілактики хвороб МОЗ України, за минулий тиждень на Полтавщині було діагностовано 315 нових випадків захворювання на коронавірус, з яких 35 у Кременчуцькій громаді.
Кременчук отримав 2 дизельні генератори завдяки співпраці з німецьким містом Гельзенкірхен. Про таке повідомляють на сайті мерії. Зазначається, що обидва генератори потужністю 44 кВт будуть встановлені у міській дитячій лікарні Кременчука. Це обладнання дозволить забезпечити електрикою ті відділення лікарні, які досі не мали альтернативних джерел енергопостачання. І за традицією жанру, подібне повідомлення опублікував і пан Малецький, оприлюднивши фото, на якому градоправитель вкотре не зміг утриматись від того, аби не помацати чергову обновку. Друзі, усім привіт! Кременчук на зв'язку. Ну що, сьогодні неділя, але ми працюємо. Ми прийняли крутезний вантаж від наших друзів з Німеччини. Хочу подякувати компанії Ukrainian Half. От також подякувати Ірину, Геннадія за те, що передають нам цю допомогу. Загалом ми приймаємо 10 палет з медициною. Бачите, хлопці, організувалися наші. Ромчик, як процес йде? Да. О, також величезне дякую нашій діаспорі з Німеччини. Дякую, що допомагаєте. Дякую, що ви з нами. Да, ну, а з наступного тижня ми будемо вже розподіляти цей вантаж серед цивільних та військових лікарень. Медикаментів приїхало, все дуже потрібне, все медики нам скажуть, велике вам дякую, хлопці. Ну що, до нас приїхали наші хлопці, от військові, це саперний підрозділ. Значить, тут у нас укомплектовані аптечки, ось такі. Поки наші дівчата відшивають, ми далі укомплектовуємо. Бачите, тут і кровоспас, перев'язувальний матеріал, обізболи. Ну, загалом все необхідно. Тут їх 12 штук. Далі шкарпетки в'язані, бафи, теплі светри, спідня білизна, воскова мазь, кошки класні, які Ромка робить з Юрою. Велике дякую вам. Вологі серветки, сухі серветки, окопні свічки, польові душі, сухарики, варення, мед, маскувальні сіточки у нас там, я вам покажу. Да, значить, також передаємо ось таких буржуїнів. Це у нас Сергій Каптан робить. Сережа, велике дякую тобі. От. І хлопцям допоможіть. Ось такі м'які ноші наші дівчата відшивають. Такі от крутезні. Дівчата, дякую, не зупиняйтесь, дівчата. Так, далі, значить, ось такі також польові душі, ящичок передаємо. Далі, так, там от маскувальні сіточки дві, одна біла, друга чи темніша. Тут також у нас речі запаковані. Тут у нас швидкого приготування супчики. Тут у нас енергетичні батончики. Леже Мальборо, дякую тобі. Так, тут крем класний. Тут у нас пантенол. І тут у нас ще Тімакси антибіотик. Шокові дії хлопцям також даємо. Да, ну все поїде на бахмутський напрямок. Хлопці, декілька слів скажете для українців. Дякую вам за співпрацю, за допомогу, за все, що ви робите. Героям слава. І разом до перемоги. Усім дякую, хто допомагає. Хлопці, слава Україні! Героям слава! Велика подяка командира міста Кременчука, окремо хочу звати Олега Бикова за допомогу нашому підрозділу з цими речами, які допоможуть нам бити ворога і прискорять нашу перемогу. Слава Україні! Дякую! Героям слава! Героям слава! Шайба летить над ареною, з ключками мчать хокеїсти, атака змінює атаку і знову вперед. На штурм воріт суперника. За шайбою важко встежити, а швидкості все зростають. Минулої суботи, 18 лютого, на крижаній арені «Айсберг» відбулись змагання з дитячо-юнацького хокею. У нас відбувся
турнір Кременчук Open Cup 2023 серед команд 2010 і 2011 року. До нас приїхали команди з міста Дніпро, з міста Київ, ну і наші місцеві дві команди кременчуцькі. У ході напружених ігор кубок переможця вже традиційно отримала команда «Дніпро-1». На другому місці знову опинився Кременчук, а бронзу виборола команда «Дніпро-2». Привітати молоде покоління спортсменів приїхав начальник Кременчуцької районної військової адміністрації, сам великий шанувальник хокею Олег Лєднік. Він разом з тренерами та спонсорами змагань вручив хокеїстам кубки, грамоти та солодощі. Навіть такий складний час і завдяки нашим Збройним силам України наші діти мають можливість повноцінно фізично і спортивно розвиватися. Це дуже добре, що в психологічному плані наші діти активні, в спортивному плані вони активні. Коли вони спілкуються між собою, це різні роди соревнування, змагання. Це дуже добре, тому що навчальні процеси, на жаль, втрачені в багатьох громадах. Тому от саме спортивна активність заміщає дітям оцю соціальну необхідну трансформацію і спілкування. Враження дуже гарні. Я рад, що наша команда отримала призове місце. Турнір дуже був непоганий. Мені сподобалося. Хотілося краще зіграти. А так маємо те, що маємо. Була дуже сильна команда, її перемогти дуже тяжко. Так тренуємося кожен день. Ну, і в такі дні. Нам не хотіло бросков. Оборони. Да, так, а з фланга. Кременчуцькі хокеїсти зазначають, що будуть ще більше тренуватись, аби на наступному турнірі таки посісти омріяне перше місце. Відтак, з бойовим настроєм кожен спортсмен вже з нетерпінням чекає виходу на лід. Сучасні отці, дорогі пастирі, возлюблені у Христі, братія і сестри, і ті, хто приймають участь у цих міжконфесійних молебнях завдяки нашому телебаченню, слава Ісусу Христу! Майже календарний рік ми збираємося з вами на цьому священному місці, щоб в молитвах, уповаючи на милість Божу, випросити у Отця Небесного спасіння нашому народу і нашій європейській державі. І нинішня неділя є ювілейною, мабуть, бо рік 19 лютого, але є невід'ємною частиною тих наших загальних молитов, які ми з вами з вірою у всемогутність Божу і упованням на милосердя Боже старанно підносили, підносимо, і скільки Богу буде вгодно, скільки Він благословить нам тут збиратися для молитви, будемо намагатися підносити. Ти нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську, Україну. Дорогий Небесний Батько, ми приходимо до Тебе в ім'я Сина Твого, Ісуса Христа. Перемога прийде обов'язково, бо вже рік ми покладаємо надію, боремось і перемагаємо. Господи, щоб не було того, як сталося після афганської війни, Господи, щоб мир почав панувати у нас в країні, щоб ми відбудовували зруйновані церкви і відбудовували наші серця. Довіру один до одного, вміння прощати і вміння любити. І нехай в цьому всьому буде тобі честь і подяка.
Благословляємо церкву Твою по всій Україні, кожну помісну церкву, де прославляється ім'я Твоє. Боже, підніми авторитет Слова Божого, авторитет церкви і людей, віруючих в Тебе, щоб навколишні люди питали, як ви маєте такий мир у собі. І ми могли їм відповідати, і могли говорити про Твою любов, Твою вірність, говорити Твої настанови в їх життя, які змінять їх. Ми дякуємо Тобі за все, що Ти зробив, і за все те, що Ти будеш робити. Ми дякуємо, що Україна підніметься і буде ще більш квітучою, сильною і плодючою. Я щиро дякую всім священнослужителям, духовенству, яке за поважних причин зараз відсутнє, дорогим нашим пастирям, вам, друзі мої, рік старанної, безперервної, соборної, або, як ми кажемо, спільної молитви. Подивіться, як пролетів час. І далі він так швидко буде плинути в історію. А нам з вами робити своє. Трудитися і намагатися допомогти ближнім. В тому числі і нашим легендарним воїнам, цим героїчним хлопцям і дівчатам, які душі свої покладають за нас з вами. Тобто за друзів своїх. От взірець служіння ближньому. Нехай кожен із нас знайде своє місце на цій війні. І кожен чим може, як може, де зможе, наближає нашу перемогу.